Наприкінці червня в інтернеті з'явилося це повідомлення, авторами якого є обурені жителі вулиці Небесної Сотні, що в Мукачеві. На кінець-то вулиця Небесної Сотні за 100 років стане завершення. Велике спасибі мерії міста Мукачева. Всі мешканці вулиці Небесної Сотні в шоковому стані від європейських стандартів. Подивитися, що з цією вулицею не так, вирішила і наша знімальна група. Заразом і порахувати, яких грошових витрат реально потребує її капітальний ремонт. Адже практика показує, що в Мукачеві, на яких би об'єктах не йшли ремонтні роботи, без сліду зникають і немалі суми коштів. Ми сьогодні прийшли на вулицю Небесної Сотні. Це вулиця, яка потребувала негайного ремонту. Не може бути і не за те, що вона була вкрай у поганому стані, а була перейменована і названа в честь Небесної Сотні. Я вважав, що в першу чергу, маючи кошти для ремонтів доріг, ця дорога мала бути зроблена чим скоріше. Згідно документів, які редакція М-студіо отримала на запит про капітальні ремонти вулиць міста, то тут його мали зробити ще в 2018 році. На 2018 рік було заплановано на ремонт цієї дороги біля 2 мільйонів 245 тисяч. Це немала сума, якщо брати по розмірам і по об'єму цієї дороги. Не на камеру прораб бригади, яка наразі веде ремонт на вулиці Небесної Сотні, розповів, що довжина вулиці приблизно 500 метрів, ширина орієнтовно 4,5. Беручи ціни, риночні ціни, які сьогодні діють на території України, це погонний метр вартує біля 500-600 гривень, то площа складає 500 метрів, умножаємо на ці 500-600 гривень, то у нас виходить сума біля 350 тисяч гривень, враховуючи і тротуарні площаді. На сьогоднішній день сума використана в межах 750 тисяч. Робіт по капітальному ремонту в вулиці зроблено вже відсотків на 80, а залишкових коштів ще більше мільйона. Виходить, що 30-40 метрів дороги, яку ще залишилось зробити, коштує саме стільки. І вона буде дуже якісно зроблена, і претензій у жителів вулиці не має бути. Бо поки люди не в захваті від ремонту. Не зовсім качественно, так як би мало бути. Тепер технології не ж такі. Я був у Європі, був аж у Пальма-де-Майорка, був там дороги сучасні. Слухайте, там бами такі, що яйце можна покачати. Я вважаю, що це не якісно, ні одного стека ніде не зробили. Вода буде опять тую швидко стояти. І то так скоропостіжно провели воду, вулиця вся була перерита, і моментально тепер залили асфальт, то все провалиться на слідуючий рік. То неякісна робота. Те, що ливневок навіть не було в планах, не на камеру, знову ж таки, підтвердив нам прораб бригади. Він же розповів, що для ремонту використовували не митий щебінь, а щібневу суміш. Бітом, стверджував, має 5 сантиметрів. Перевірити це може тільки спеціаліста, так само і чи є під ним подушка, яку кладуть для довшого терміну експлуатації дороги. Та зовні цей шар асфальту виглядає не дуже переконливо. Я вважаю, що хорошо, що вже краще, як було. Можливо, це і є стратегія мукачівських чиновників – довести людей довідчою, аби вони неякісний ремонт сприймали як належне.